Сьогодні я відправляю свою турботу до Бухареста. Попри складні умови, в які перебуває зараз наша країна, я в будь-який день можу прийти сюди і відправити свій пакунок. Так от цього разу він їде до Марини, вона з Одеси, але зараз живе в Румунії. Бухарест – столиця Румунії. Його часто називають містом радості, оскільки з румунською «букурі» означає радість. Та-дам! Я в Бухаресті, просто в центрі міста. І тут дуже легко знайти шматочок нашої батьківщини. Моя посилка вже зачекалась на нас, тому що я їхала потягом, знову автобусами і знову автобусами. А посилка вжух і вже на місці. Словом, залишилось дочекатися Марину, отримати посилку. Сподіваюсь, вона мене впізнає. Марина виїхала з Одеси на початку війни разом із донькою. Ну як мене можна не впізнати? Тут стільки українських знаків. Раз, два. Нарешті я доїхала. Добрий день! А як ви мене впізнали, Марино? А ви знаєте, я щось бачу таке щось рідне, таке кольорове. Це мій перший подарунок для вас. Ходімо. Доброго ранку. Добрий ранок. У вас отримання чи відправлення? Отримання. Скануйте, будь ласка, додаток. До речі, із цього відділення ви можете надсилати посилки не тільки в Україну, але й до Молдови. Тримайте, це ваше. Дякую, так цікаво, що там. Не одразу ви отримаєте всі подарунки. Протягом нашого з вами походу містом я вам буду видавати ваші подарунки. Ходімо. У перші дні війни Марина чітко вирішила, треба вивозити доньку з Одеси. За час чергового бомбардування мене просто схватило серце через тривогу за дитину. Тобто я не могла дихати, і я зрозуміла, що я так не витримала. Коли Марина із донькою приїхали до Румунії, вони якийсь час жили у жіночому монастирі, а Марина працювала у центрі допомоги українцям. За день тут проходило 500, а іноді більше людей. За освітою Марина – залізничниця. До війни вона працювала на Одеській залізниці, а згодом – у великій будівельній компанії. Прийшла туди просто менеджером. Через 3 роки мені запропонували посаду директора Одеської філії. Однак від всіх своїх досягнень із початком війни довелось відмовитись, і Марина звільнилась. Я плакала майже місяць, поки я приймала це рішення. Та найбільше Марина сумує за іншими речами, від яких вона сьогодні дуже далека. Від друзів, від рідного міста, яке я як справжня одеситка вважаю найкращим. Натомість я отримала безпеку своєї дитини. Напевно, це саме головне. Із часом Марина почала із донькою досліджувати Румунію, подорожувати та їздити на екскурсії. Під час однієї з подорожей Марину осяяла думка – стати гідом. Румунія не пристосована для українських туристів. І я звернулася до румунських туристичних агенцій, запропонувала свою особу у якості гіда, у якості організатора, для того, щоб орієнтуватися саме на моїх співвітчизників. Тому разом зі своєю історією Марина нам розповідала і про історію Бухареста, і про визначні пам'ятки. Саме тут самий великий парламент у світі. Товариш Лушенко, як будь-який тиран, хотів щось побудувати для того, щоб це запам'яталося, звідки він міг правити країною. Третину міста історичного було зруйновано заради будівництва. Саме в цьому місці я вирішила подарувати перший подарунок з України. Я знала, що Марина сьогодні вчить не тільки історію Румунії, але й глибоко занурюється в нашу історію України. Мені вже дуже цікаво. І вам має бути цікаво. Я знаю, що ви дуже хотіли книгу, правдиву історію. Дуже. Це вона. Боже, дякую, клас! Це найкраще, що можна було отримати. Недалеко від старого міста ми знайшли заїзд 19-го сторіччя. Таким він був колись. Сьогодні це дуже смачний заклад із румунською кухнею. Вона зіва. Румуни люблять мамалигу, тобто зварену кукурудзяну крупу, яку вони їдять часто замість хліба. До мамалиги додають шкварки та бринзу. А ще в Румунії дуже популярні супи.
Це з шлунку, то з говядини. Такий солоний? Після румунського обіду Марина запросила нас до себе в гості. Живуть вони разом із донькою у другому секторі Бухареста. Воно спочатку ділиться на сектори, а потім вже ділиться на райони. В Бухаресті будинки схожі на наші, і під'їзди теж схожі на наші. От що не схоже, так це ліфти. Подивіться, який дивний ліфт. Це як двері в бункер якийсь. Які цікаві ліфти. Якщо я зараз відчини, то ми застрягнемо. Та ви що? Боже, як тут красиво. На 8-му поверсі. Ай-яй-яй. Зустрічали нас Яніна. Мама багато про вас розповідала. І Лінда, вірна охоронниця родини. Сьогодні Яніна вчиться у Румунії в українській школі та ходить на різноманітні гуртки. Там є ігри, якісь воркшопи. Це як майстер-клас. Там багато українців, можна познайомити. Ми випили кави, з'їли румунських смаколиків. Це ковріч з вишневою начинкою. А тоді про головне, за чим сумують. Одеса. Так, морський вітер, запах. Я не дивлюся якісь новини, бо хочу все запам'ятати Одесу такою, яку я пам'ятаю. Ну і коли ми вже заговорили про ностальгію за Одесою. Повітря з Одеси. Те, за чим ви сумуєте, і що треба. Коли вам буде погано, коли вам буде тужливо, відкривайте і нюхайте. Я про це думала. Ну і другий подарунок. Я думаю, на вашій ялинці щось має бути з батьківщини. Ох ти! But look how far we've come. We began so long ago. Це був прекрасний день із двома прекрасними одеситками у Румунії. Протягом знімального дня сьогодні ми з командою декілька разів переривалися і завмирали. Бо нам здавалося, що ми чуємо звуки сирен всі як один. А потім вже, після декількох миттєвостей, ми розуміли, що це не сирени, що це якісь звуки міста. Можливо, звук машини. А нам вже здається, що це сирени. Така вже реакція.